Воу, пацики, всім добрасенького дня. Сьогодні знову починаємо проходити цю Darkwood, йобаний, блядь, сука, він мене минулого, блядь, цього прихищення, блядь, проклятого, так замахав, що це капець. З тою, блядь, невісткою, йомою, з тими зятями, з тими невістками, з тими гарбузами, блядь. Піздець. В натурі, типа, гра. Розумієш, от її фішка в тому, що хоча ти граєш навіть першого лиця, але гра піздець напряжна. От піздець напряжна гра. Тут, блядь, вони підбирають такі моменти, такий, блядь, таку музику, такий звук, що ну його нахуй. Натурі. Диви, він кожен раз просто просипається, валяючись в якійсь, блядь, калабані. Це пізда, чувак, ну ти, блядь, будь людиною, в тебе є хатинка, що ти як той бомж? Диви, блядь, лазить через вікна, поц вонючий, фу. Не годен, блядь, диви, все позакладав табуретком, бо боявся, що, блядь, гості прийдуть, йо-моё. Так, по ідеї, ага, я вам тої... того разу я розказував щось... Ой, куди я буду йти? Що мені робити? Ага, я маю піти сюди, у згоревшої дома. Може сьогодні би два випуски, до речі, записати. Було би чітко, я вважаю. Типу, от мене сьогодні прям є настрій записати два випуски. Типу, і четвертий епізод, і п'ятий, що ми вже перейшли до цього Собакена у глухий ліс. Так, ну що ж, давайте кинемо все говно ненужне, яке ми з собою... Нести не збираємося, так. Не збираємося нести, так. Все, що треба, це бінти. І то не факт, що вони знадобляться, тому що я деді. Деді Дота. Так, і по великому рахунку, це все, що мені треба, щоб іти лутати. Так, ну цей старичок, він прям якийсь додік. Дивися, він... Його в день немає, а він приходить тільки на ніч. От це щось мені... От десь була така вже історія. Типу, от є дівчинка по визову, да? А це, виходить, пасик по визову. Ага, стоп. Давайте ми тоді ще забіжемо по бензик. Типу, поки в нас є бензина, ми заправитись можемо. Ну, що потім, як буде вже там сьома по сьомій, а то вже пізна година, тримати лягатись. Трамити ноги, лягати спати, щоб ми потім не суетилися. Так, беремо собі бензину. Оп, чікс. Так, взяли бензину, йдемо заливати того дізеля вонючого. Він так кадити буде, сука, блять, він ціл... Вибачте мене за мать... Так, цей природок мені мішає. Вибачте за мій, який там, яку там мову ви собі самі, блять, придумаєте. Мені таке. Французька, німецька і так далі. Залили трошки, чуть-чуть, отако. Давай ще, оп, все, буде, бо бензин на ній по 50, але вона впала в ціні, кстати, вона була по 54, зараз по 52, і це великий, велетенський плюс, блядь. До цієї всієї двіжухи бензина була по скільки, по 36 чимось, а зараз вже, ого-го, ага. Що це таке? Що це таке? Є одна гра. Мій знайомий катав таку штуку там, де таракани бігали. Скажімо так, знайомий. Де під тобою бігали таракани і всяка інша шушвара така, яка як блохи і так далі. То це значило, що з тобою, що в тебе вселився якийсь там поц. Так от, поц в мене поки що не вселився, але шушвара все одно бігає. Що це таке? Це є колодязь. Нам треба 4 патика, щоб його збудувати. Що він дає? Він дає відновити повністю твоє життя раз на сутку. Один разок на сутку. Все, типу, більше ні. Більше не можна, більше... От, що це таке? Так. Ви знаходитесь в убежищі під влиянням защитної субстанції... Которая поможет пережить... Англійська. Чого не англійська? Да. Англійська саме не того, що англійську треба, типу, трошки викупати. Ну, якщо бути точним, то ніфіга не трошки, а так нормально. Тому що
цій грі, типу, дуже багато засновано на, ну, на описі того, що, що можна робити, що не можна, і на діалогах. Якби було все англійською мовою, то я би замахався вам це перекладати. Російською я, не знаю, на жаль, на щастя, володію нею поки що так нормально. Секунду. Все. Ну що, все. Ми, коротше, все взяли. Все, що нам треба. Все, що треба, щоб вийти з цієї хати, це, по-перше, яйця залізні, які в нас є. І, ну, яйця — це не в одиночному форматі, це є двоє. І, власне кажучи, біта і якісь прокладки він взяв з собою, бачиш, ну, на цей раз. Ви його, звісно, не засуджуєте, але, ну, як би, пацик, ви бачили його взагалі в дзеркалі? Там тупо нема на що дивитися, його так споплюжило, що це просто потка. Це як в тому фільмі про цього, про Джека Різника. О, а цей вже, блядь, хоче... Він думає, що голова — це сокіра. Старий, я тобі так скажу, типу, твоя башка — це, ну, ніфіга не сокіра. Тому не варто битися башкою в дерево. Це, ну, не той варіант, що треба битися. Так, дивися, тут один був десь трупашник, да? І тут, от він. І тут зразу ще один. Це просто, ну, як би, сам Strange Things, да? Якось так. От і все. Здавалося б, ми далеко, але ми буквально за секунду ми дійшли до локації згорявшої дома. Опа. Ну, кольоса моє його би не завалив. Ходи сюди. Табакен. Дивися, м'яско твоє на цей раз я брати не буду. Тому що, ну, як-не-як, ми, типа, ну, ми еко-френдлі, да? Так, тут собаки немає, давай попробуємо його відтягнути і подивитися, чи щось там, ну, чи нічого нема. Ладно, все. Так, от ще один собакен. Це проблема у нас би не мало викликати. Я думаю, ви помітили, що я вже забираю в нього не пів хп, а дві третіх таких нормальних, тому що ми улучшили нашу біту. Даже більше. І це дуже класно насправді, тому що, як би, типу, кількість стичок та сама лишилася, але дамаг, який наноситься, він чуть-чуть збільшився, так, ну, не на галячину, а в півтора рази, це вже класно. Це вже класно, але питання в тому, чи ремонтик наш гриби. Ну, опа. Ну, це таке, це, типа, ето дворові шавки, це взагалі фігня, вони нам не страшні. Так, тут був самогон. Самогон взяти ми не можемо. Самогон випити ми не здатні. Пули того відео, цього ми можемо взяти, випити. Уєбенити його файнесенько таке. Шафа. Ясно, шафу ми залутили. Тайнічок теж. Угу. Так, диван. До речі, не конче затискати кнопку і його... І тара, бляха, як відпустити отак. Не конче його за собою тягнути прям. Можна, все, що можна зробити, це просто бігти на нього. І він буде рухатися сам по собі, скажімо так. Ну це що все, камон, блін. І що мені бігати зараз, типу, хер зна скільки часу. Щоб дочекатись до ночі, давай стільки 10 ранку. Ай, ладно, давай ще трохи побігаємо. Десь отут, ага. Отмичку, відмичку я завжди не взяв. Так, ну нічого, ми переживемо ще одну ночку. Я думаю, я сьогодні запишу два епізоди. Що я хочу в другому? Я хочу, от, типу, це проход, там якийсь домик вроді би, чи що. Ну, напевно, що да, тому що він у нас намальований. От, ми вже тут. Оці, дивись, як же чітко воно виглядає все-таки. Ти такий, типу, йдеш у лісок, і в тебе до самого... До екрану самого, да, в тебе є такі тіні. От. Ну, мені, типу, це прям дуже заходить. Опа-па! Так, ладно, ми сюди поки що не йдемо. Йдемо далі. Йдемо кудись, де немає цих собак. Так, тут я був.
Ми забрали все, що можна було забрати. Тут, якщо не зраджує пам'ять, тут десь має бути. Дивись, не все. О, блядь, сукота ця, сука паршива. До речі, на цей раз я його би міг такий завалити, але на превеликий жаль, я вже би вальнув декілька собак, блін, і того нічого не вийшло зробити, тому що ще, типу, дві третечки і все, типу, моя ця от залупа, моя біта, вона просто поломиться, і я буду стояти як лох біля лососі цього. Так, повалене дерево. О, проволока. Кстати, от проволока це просто, типу, дуже чітка ямка. Дивіться, гра по своїй суті не страшна, але в ній, типу, є пару моментів. Як завжди, є пару але. Камні не треба мені каміння, я кидатися говном не збираюсь, а дровішки мені би пригодилися. Блять, на превеликий жаль, те, як я щось трохи та й знаю про цю ігру, я дуже добре знаю, що мені буде потрібен. Так. От. Ні, не то вагін. Каністра з бензі. Фу, ти нам ще пригодишся. Давай візьмемо дошку. Бревна, так звані. Тому що, ну, я не кажу, що ми в ліжку бревно, але бревна нам не помішають. Так, тут має бути десь палатка. Камон, це така діч насправді, тому що я цю гру колись пройшов, і я майже все. Ну, окей, я не все про неї пам'ятаю. Не все. Але я пам'ятаю, типу, деякі локації, і я пам'ятаю, типу, деякі фішки, які є в цій грі. До речі, як вам така ідея? Типу, я міг би записати відео про тутор, про фішки. Ну, як фішки, скіли. Я трошки позіхав, вибачте. Фішки, скіли, типу цієї гри. Не скіли, сорян. Фішки, як дефатися в будинку, наприклад, можу записати відосик. І прям, типу, все наглядно. О, ще один ящик, ще один. До речі, у ящиках це деколи так. Ну, ясен пень, що ти зброї там не знайдеш, але там такі, деколи лут чіткий попадається. Та й там якась, типу, ну, каністра з бензином і ще якась фігня, а прям от, типу, то, що в дефіциті, або то, що, типу, дійсно тобі може там знадобитися. Це дуже класно, насправді. Але треба мати от мечку. Так, на що я прийшов сюди? Я прийшов сюди, щоб залишити, по-перше, свій награбований, чи то пак знайдений лут. Так, дивіться, у нас, по-перше, є дуже багатько бензина. Давайте його такого от легосеньку зробимо. Чікс. Чікс, все, у нас є 5 повністю заповнених каністр. 6. Так. Ну, це таке, це я все лишаю. В цьому во, до речі, є вже два колеса. Одне. Одне колесо. Блять, в мене ж було два. А, ні, то було інше колесо, то був руль. Тут, коротше, з'явилася моя кітка і пробує мені розказати, що вона щось хоче, хоча вона сама ще не знає, що вона хоче, але вона щось хоче. Окей. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Таке. Так, тепер ще давай замутимо отмичку, хоча б одну. Дощок мені поки що не потрібно. Ну що, ти так. Що ти мявкаєш, булка? Все, ідемо далі бігати по карті. Я думаю, що цей епізодик буде дуже продуктивний. До речі, тут десь має бути ще одна зона. Блять. Опа. Так, отут. Дивись. Таблетки. Є два види кльоз. Типа ці кольоса це для виносливості, тобто от. Для цього. А от інші, які я взяв, вони лікують. І лікують вони дуже-дуже класно, дуже-дуже сильно. Це дуже класна штука. Ти їх просто з'їв і все. Ти не перемотуєшся бінтами, там швидша анімація, по-перше, а по-друге, вони, здається, набагато більше хіляють, да? Хілять.
Ой, блядь, сука. Мені, походу, мало воздуха, я хочу позіхати. Так, бляха, я знову не зремонтував палку. Палка ремонтується тільки булка. Так, починіть. Дивися, треба одну дошку і 5 цвяхів. Це ж взагалі фігня. Ну так, да, палка в цій грі це, звісно, не самий топ. Тут є набагато кращі способи, щоб завалити твоїх противників. Але на початку гри улучшена паличка, вона прям як такий здоровий фалос. Вона якби, ну, блять, як сказати, нахуй, не знаю, це хуйове порівняння, напевно. Коротше, малий да удалий, отак, типа, неважливо, який в тебе розмір, саме головне, як ти цим користуєшся. На початку гри її повністю стає. От в цій локації, взагалі, типа, ще й з цвяхами, це взагалі розйоб. Тобто, ну як з цвяхами, я до... О! Кукурузні поля. Це якраз те, що я шукав. Тут є, ну, по-перше, є трактор з бензином. Окей. А по-друге, тут є... Тут є сундук... Блядь, де тут вхід? Не там. Так. Сука, це лабіринт, це тупо не моє. До речі, шановна родина, шановне панство, що я хотів вам розказати ще? Так як ви вже мене дивитесь, дивіться, у мене є така гра, як Legend of Grimrock. Сьогодні, типа, чисто English. Типа, чисто по-англійськи. Я довиті гриби, до речі, я протикав одні гриби там. Треба буде за ними забігти. Legend of Grimrock. Так от, типа, на секундочку, я можу пояснити, що це таке. Це ігруля. Це, типа, Dungeon Quest. Ну, це, коротше, Dungeon. Типа, тобто... Ти ходиш по квадратиках, всі ходи діляться на квадратики, не так як тут, що ти бігаєш, типу, скільки тобі влізе, там прям, типу, кожен хід — це квадратик. І ти вибираєш собі, за кого ти будеш грати. Можна грати за цього, за мага, за ловкача, там, за танка, за дамагера і так далі. І ти ходиш. Ходиш, типу, по локації. Так, ось. Вот. Кстати. Це, типу, от прям... Це, типу, жорсткий сука. Це був, короче, ж... Я трошки, так... Чуть-чуть перехвилювався, тому що... Це був жорсткий пес. Це не цей, блядь, їбаний пес, що там десь щось тобі лає. Це жорсткий пес, який може дати таку тафліну, що дай Боже. Я знав, що він буде, але я думав, що я зможу від нього з'їбатися. Тут десь... А, ні, не тут. Коротше, я колись від нього з'їбав. Я вже не пам'ятаю, як. Може, отак. Я біг сюди, потім сюди. Потім сюди. Бачиш, ми ходимо. А де? От я чую звук того, що тут десь є грибочки. О, от вони. Вони прям дуже близько до мене. Так, ну нічого страшного. Найголовніше, що я його завалив, а не мене, тому що ще одна фішка цієї гри, вона полягає в тому, що коли ти помираєш, весь твій шмот, він залишається на тому місці, де ти помер. І ти мусиш хуярити в інший кінець карти. На секундочку. Аж сюди. Щоб забрати весь свій шмот. Пісець. Забрати, ну, донести. І відповідно, моб, який там полюбився, він ніфіга як би не пропадає. Він там собі далі стоїть чилить. І чекає на тебе. І ти маєш його завалити на той раз. Він мені дав тільки 2 тафлі, і в мене зняло, ну, по суті, пів хп. Це їбать, який жорсткий собакен. І мало того, що жорсткий, я думаю, це було помітно, але може не зауважили, шановні глядачі, на це, що він не падає, не перекидається так, як звичайний вовк. Йому, типу, от реально похуй.
Він собі, типу, о, я собі далі біжу, типу, і все. Тобто ти повинен такий, типу, пригати, якось відступати в бік. От тут можна пригати, типу, тільки от назад. Ну, хіба ти йдеш такою, і ти такий оп. Тобто тут ще треба замрачуватися з цим. І сам прикол, що це ще, ну, це таке, це херня, не моби. Типу, це не самі жорсткі моби, які тут є, які в цій грі. Дивись, раз, риб, два, риб, три, і 15 есенцій, все, чікс. У нас майже повністю заповнений шприц. Наступні локації, типу, кількість необхідної есенції для заповнення буде та сама. Тобто, якщо тут у нас хай буде 150, там теж буде 150, але та есенція. Ті речі, щоб її заповнити, ті гриби і м'ясо, які я от ношу в пічку, вони будуть більше давати. Вони будуть давати не по 10 і не по 15, там, вот. Це то, що я казав. Це, коротше, один... в мене є в житті похитрий план. Я ж знайшов молотов, знайшов, все, блядь. Ідемо на базу. І так, тут тільки 6 година, я до 8 маю бути вдома, тому що мамка прийде пізди десь. Я до 8 маю бути вдома, тому ми беремо молотов. Дивись, у мене вже тупо все заєбать. Це, сука, це куди мені щось, блядь. Наступне треба буде класти, я взагалі не знаю. Ну і давай все-таки відновимо нашу цю залупу. Ну і ХП, тому що це то, що я казав. Тут десь має бути трупашник, в якого, здається, щось там є та й корисне. Хоча... Да, а минулого відео я розказував, що куди ти наведеш стрілочку, то... Блять, а як? От... О, Е, на букву М це міняти вибір між цими двома. Короче. Це, блять, тихо, вже 7 година, треба йти на хату, бо зараз мене, блядь, хустер прийде і виєбив сраку, все, погнали. Це то, що я розказував, блядь, вроді би ти знаєш про цю ігру достатньо, але по факту деколи такі моменти вспливають, що ти такий, опа, в натурі. Коротше, не завжди то місце, в яке я кидаю молотов, це буде дійсно то місце, типу, треба кидати чуть далі, бачиш. Хоча б, от, якщо я ставлю тут мітку, то треба ставити її тут, щоб вона попала от сюди. Куди я ставив мітку перед цим? Не мітку, а мишку, блядь, якийсь кружочок і так далі, все, ви поняли. Генератор, я запустив генік. До речі, це взагалі піздец. Від геніка живиться аж 3 лампочки, і за ніч він просто усосується. Це реально? Ладно, якщо на холосту він хаває 0,6 літра, то да. Так, двері я не барикадую. Так, я мужик. Напевно, блять, судячи по голосу. Давай замочу, пожалуй. Ну, факел візьму. Бо якщо виб'є світло, то буде кані. Дивись, в мене вже 8 кан. 8. 9 каністер є. 8. Володейство 8. Магазин малого калібру. Коли я вже, блять, буду мати якийсь пуцулет? Я так люблю зброю в цих іграх, це просто пізда. Так, у мене є факел, давай ще візьмемо собі, блядь, на всякий пожарний лампу, да, бінти, тому що ніч буде довга. Коротше, ми беремо все, що може мені знадобитися, да. Ех, тому що кожна ніч це є ніч, це є, блядь, дивись, все, ніхуя, просто ноль. В кожній ночі може бути щось, ну, типу, чим далі ти проходиш, ну, як тут, в Дарквуді, не рішається від того, скільки ти прожив ночей. Так,
складність того, як ти проведеш ніч, не вирішується за рахунок того, скільки ти провів ночей, а вирішується за рахунок того, де ти провів ніч. Якщо тут, тут ізі, тут вже, типу, послужняй, тут будуть вже атаки. Тут, отут, в Старій Рощі, пізда, я тупо не рекомендую проводити ніч, тому що тут така, блядь, чушера приходить, що добрий день, ти й добрий день. Тому, ну, але, типу, треба там теж буде пересидіти деякий час. І як би це не все, це не кінець. От ми з вами скільки, типу, 2 часи майже накатали відео. І той, це є людина, яка, типу, вже пройшла цю ігру. Тобто це не є, типу, штрих, який перший раз її включив. Будуть такі ігри, які я перший раз буду грати. Це був, напевно, що Don't Starve, бо я катав його хвилин 10. І мені, типу, ця ігруля тупо не зайшла. От, взагалі, от від слова зовсім. Вона, типу, чітка, але мені в ній, ну, грати скучно в неї. Типу, я не відчуваю ні емоцій, ні хуя до неї взагалі. Типу, просто от я катаю, щоб, ну, замутити якийсь огляд на цю ігру, чи що. Отак. В Дарквуді, блядь, я її пройшов. Опа-па, сука, ходи сюди, блядь. Ходи сюди, нахуй. Підер, блядь. Ти диви на нього, йоп твою. Блять. Сука, що робити? Коротше, блять, їбать, це пізда. З вашого боку ніхуя не сталося, а я вам це поясню по-іншому. Там появилися банші. Вона зараз народить, ну, їбаних, сука, дітей. Блять, їбать, в натурі. Окей, і якщо я вибіжу зараз цієї, блять, комнатушки, у якій я все замотив для того, щоб чітку ніч прийшла, блять, треба було забарикадувати двері і все, і не паритись. Дивись, я на секунду відвернувся, вона появилася, це пізда. Типа, похуй, ну, мене б'ють, я, блядь, зранку проснуся в цій сім'ї залупі, візьму весь свій шмот, напевне. Да, типа, так і буде, і все, я буду далі грати. Але я хочу цю ніч, типа, чітко прожити. Так, якщо я побіжу в ту кімнату, де є ліжко, де є лампа, скільки часу я зможу там, блядь, ну, взагалі, вижити, виживати? Там 3 вікна. Через кожне вікно моб може туди попасти. Якщо я піду до генератора, там вообще типа пісня, там взагалі там є просто вільний доступ до кімнати. І я не завалю ніяк, тому що в мене палка вже трохи пойобана. Бля, це піздець. А не палка трохи пойобана, і вона, типу, просто всіх їх не винесе, я швидше здохну, чим її завалю. Блять, а я думав, що ця ночка буде, якщо чесно, на розслабоні. Я щось не очікував такої теми. Так, яйця взяли в кулачок. Це, сука, цей хуй. Так, я трошки охуявший, тому ви нічого не чуєте. Такс. В 2 словах, у нас є 2 варіанти розвитку подій. Типу, перший варік, це ми сидимо тут і сподіваємося, що банчі нас не знайде. Ну, не знайде.
Блін, натурі я щось так розпереживався. Йоп твою. Я такого ніколи не мав. Ну, дивися, я завалив моба і, ну, закрив двері, щоб далі чекати. І тут з'явилися банші. Ну, банші — це доволі таки серйозний моб. Типа, прям от, ну, серйозний моб, скажімо так. Ага, вона звідси даже. Тут двері закриті, вона звідси не вийшла. Так, ну це таке, це призраки, якщо вони ще звольнуть типу лампочку, то в мене є факел, так що. Блять. А чо не засвітився факел? Алло. А чо він, блядь, не, ну, не горить? Ні, ну це прикольно, що я можу бити з ним. Чо він не загорівся, щось не шарю. Так, п'ятий день. Бляха, це було напряжно, якщо чесно. Ну, типа, не кипясно, напряжно. Так, так, можливо, я колись сюди все-таки повернуся, тому давайте виключимо наш генік. І, можливо, навіть його дозаправимо. А, можливо, і ні. Якийсь партизан лежить, дохленький. Я, кстати, я, блін, я торговець, що йому можна продати? Треба подивитися, що в мене є в надлишку, і скинути йому туповестий лут, тому що... Ну, це тільки перша карта, я вже тут такого понабирав, що ну його нафіг. Так, ну що. Бінти. Ну, бінти це полезно. Ні. Фу. Не треба. Треба це. Один. Два. Три капкана. Є. Ляшка. Камні. Мені здається, каміння я йому теж можу продати, тому давай ми йому продамо каміння. Хоча б одну, а то й дві каністри можна з легкістю продати. Три пляшки. Самогон. В кількості трьох штук. Капкан, до речі, коштує аж 20. Ну що ж, давай попробуємо йому його скинути м'ясом. Я не знаю, чи він купить м'ясо в мене. Лампа хай буде. Оцей факел я йому би скинув теж. Блестящий камінь. Так, ну, оце от. Оце і. Ось в мене було ще. Це, коротше, такі речі, які не продаються, вони і квестові. Стоїмось 0, ти йому його не продаш ніколи в житті. Так, ремонтуємо нашу біту, тому що біта єдиний шанс до виживання. Каміння. От якщо він мене купить каміння, то він просто долбайок. Хто купляє каміння? Вийшов у двір, назбирав каміння. Все. Так, ну що ж. Ну, коли я підходжу ближче, чоловік з дохом стягує зі спини важкий мішок. Через матове скло шолому я ледь помічаю на його лиці посмішку. Чоловік, коротше, киває головою. Дивись, вже плюс 145. Ладно, 0 так 0, бо мені воно і так не потрібно. Капкан. У нього немає місця, ахуєнно. Це все, що я можу йому продати. Блять, як сложно. Дивись, в нього є чіткі речі, такі як лезві та перештик лопати, але... Я не можу їх купити по тій причині, що я і так собі ніхуя не зроблю. Червоне яйце. Прикольно. Корпус після длінництво, трубчатий магазин. Ручка затвора. Так. Трубчатий магазин. Це, напевно, для дербаша. Це для винтовки. Це для пістолета, напевно, що.
Все понятно. Так, ну що, давайте на цьому ми нашу гру закінчимо. Наш запис. Так, це є четвертий день. Зараз буде п'ятий. В п'ятому дні ми перейдемо на кінець на наступну локацію. Обоснуємося. Облаштуємося у нашому таборі. Отут. Він десь тут є. І що? І будемо досліджувати цю штуку. Там, до речі, дуже багато цікавого, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Не забувайте про те, що скоро буде новий відос.